Добрий день, компанія Кахеса, канал Кахеса і Кен сьогодні знову з вами. Ми маємо сьогодні 10.08.2022 року. Слава Україні! Починаємо працювати. Сьогодні у нас буде перегляд того, як самостійно можна зробити заміну шестерні. Це в нас задній двірник автомобіля Hyundai Matrix 2005 року. Ну, скажу більше про нього. Це двигун 1.4, трьохциліндровий. Чи важливо, чи неважливо сказати не можу. Ну, знаю точно, що з цієї машини цей двірник. Тому, що це можна зробити самостійно і просто. Ну, от хочу вам це показати. Якщо все ж таки у вас трапилась така ситуація, що двірник перестав рухатись, то, скоріш за все, це проблема в тій шестерні, яка знаходиться тут. Якщо двигун працює, все працює, відповідно, щось сталося. І це треба обов'язково переглянути. Ну, переглянути, якщо ви розібрали вже, підняли задню ляду, розібрали карту і достали цей двигун, то, в принципі, складнощів вже розібрати, розкрутити його ніяких не буде, так як людина це зробила і от до нас, скажімо, принесла вже цей двигун вже в розібраному стані, і я вам це хочу показати. Якщо ви вже долізли до цього двигуна, значить, достати звідти вам все вдалося. Залишилось тільки розібрати, розкрутити верхню кришку. В нас вже не було цих саморізів, які були закручені. Їх тут доволі небагато, що здається, що 5 штучок. От. І треба що зробити? Зняти верхню кришку. Якщо ми зняли верхню кришку, маємо отаке от, ну, в принципі, це скрізь схожа ситуація, але ж тут ще момент один є. Зараз вже трошки речашки оці йдуть інші, вони такі стільного металу, тут воно трошечки ще таке, воно було щось, така солянка якась збірна. Значить, в нас є отака шайба металева, шайба-пружинка. Я вам зараз її зніму, покажу. Воно все нічим не прикручується, воно просто прижимається верхньою кришкою. Шайба-пружинка, вона така хвильками йде, тобто вона підпружинює, вона робить, скажімо, свою роботу завдяки тому, що вона отако трошки підкидує, рухатись дає, от, скажімо, ці всі частині, цьому речагу. От. І речаг сам. Речаг, він так само нічого не фіксується, він просто вставлений в саму шестерню. Я його зараз достав, бачите, відвожу. І шестерня звідти достається, скажімо, так само не дуже складно. О, от вона пішла. І ось, що ми маємо всередині. Всередині в нас є контактна група, бачите, хробачок. До речі, зразу покажу хробачок. І на цьому хробачку, отут-то я вже бачу, є залишки пластику. До воно біленьке, це треба взяти буде, можливо, шило, можливо, щось. Треба буде достати його, тому що. Покажу вам шестерню. Давайте, щоб ми розуміли, що відбувається. От шестерня, бачите, вона виявилась тут, ну, така певна кількість зубів, там штук 10-15, я не знаю. Тобто десь пішла проблема, скажімо так, і відбулася отака от ситуація. Тобто, відповідно того, що якщо шестерня буде рухатись далі, вона, можливо, повезе, ще зачіпиться, зробимо максимум оберту до цієї частини. От. Ось і виходить, що далі вона вже знов-таки попадає на цей канал, наш хробачок, і далі вже рухатись не буде. Що ми маємо? Ну, для того, щоб зробити заміну, це от заміна, це та шестерня, яку ми зробили. От бачите, вона абсолютно схожа на ту, ідеальна, тобто питань до неї ніяких, я так думаю, не буде. І зараз нам треба буде, грубо кажучи, переставити, зробити заміну старої на нову. Перед цим хочу звернути увагу, що є пластина. Пластину треба дуже повільно для того, щоб її не зруйнувати, не покрутило їх, не повертіло. В неї такі є декілька отаких от пимпиків, бачите, стирчать вони. Їх треба звідси, з зворотньої сторони, трошки підважити і запихнути, щоб вони виходили туди. Один за іншим, і таким чином вона вся підніметься і вся вийде сюди. Нам треба, щоб вона була в нормальному такому стані, щоб її можна було переставити. Все ми це зробили чудово. Потім наше завдання, це дуже важливо, якщо ви це не зробите, чи зробите там частково, ну, будете мати ту саму проблему, яка у вас була.
Зверніть увагу, що залишки пластику, от вони всі тут залишаються. Шматочки, зубчиків, оцей от біленький шматочок, це 100% він. Щось залишилося, безумовно, в залишках оцієї смазки. І якщо ми це все ідеально не вичистимо, не виберемо все абсолютно до ідеала звідси, можливо, треба розкрутити отут от електродвигун, достати повністю звідти його, почистити цей хробачок, скрізь вичистити всю змазку, і тільки після того ми маємо право збирати нову шестерню і ставити її на місце. Я цього робити зараз не буду, тому що наше завдання обов'язково чисто гарно вичистити. Ми цього поки що не зробили, значить я вам про це все розповів. Після того ми тільки ставимо, переставляємо пластиночку і починаємо збірку. Безумовно, все назад. Єдине, що треба плюс-мінус знати, крайні положення бажано знати, щоб шестерня рухалась так, як треба, тому що в неї там є обмежений рух. От завдяки цьому ричажку. Ну, це треба початково, бажано, коли ви почнете розбирати, то вам треба помітити, можливо, отак от стояв ричаг, отак от направлення було шестерні, і ви після того чисто так її ставите. Тоді все у вас має вийти так, як треба. Ну, давайте тепер розберемося, від чого трапилась така проблема. Начебто і змазка у нас всередині була, і начебто все в нас було нормально. Але ж знати, чи воно було нормально, чи не нормально, дуже тяжко. Тобто, якщо вже у вас трапилася ситуація, безумовно, ви передивилися все, що всередині, і зрозуміли, як у вас рухається першим ділом, і як у вас рухається оцей вал. Тут ви бачите, що він рухається начебто непогано, по ньому начебто питань ніяких немає. Хоча іноді буває така ситуація, в нас було так неодноразово, що він просто не крутиться. Він стоїть тільки, машина постояла трошки, там, я знаю, місяць-два, півроку, в кого як, і цей вал закис. Відповідно, ви сіли за руль, поїхали десь, дощик пішов, ви натисли, а у вас щось вже перестало працювати. Це вполне так може бути, як то кажуть, чи туди пилюка попала, чи туди просто він просто кислився і гіржа там, скажімо, зробила своє діло. Тяжко сказати. Коли ви вже розібрали, вам треба це перевірити. Якщо ви побачили, що є щось таке туговато рухається, обов'язково треба цей вал витягнути. Дуже-дуже-дуже мілкою наждачкою легенько пройти, змастити і поставити на місце. Все, якщо ми це зробили, в порядку. Буває так, що, скажімо, бувають дворники ці прилипають до вікна взимку, і ви починаєте включати, так само може бути. Але ж чітко знати, від чого це трапилось, дуже тяжко. Тому, якщо ми все зробили вірно, все вичислили, тільки після того ми ставимо шестерню на місце. Беремо обов'язково змазку, не забуваємо, тобто якийсь варіант ВДшки, як то кажуть, чи щось схоже на це, рідкі такі змазки, вони не годяться, вони для цього не йдуть. Має бути тільки така от густа, доволі така нормальна змазка. Це може бути щось для пластику, але воно знов-таки має бути густим. Або ми радимо використовувати звичайний літол, літол 24, він дуже недорогий, його багато де є. Ні в якому разі не солідол. І, будь ласочка, набили туди так от плотненько, поставили шестерню, все закрутили, зібрали і гайда вперед. І гайда вперед рухатись по широких просторах рідної нашої неньки України. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо наш канал вам пасує, ви підписуєтесь на нього. Якщо ні, просто так дивитесь, знаєте, ставите лайки, вподобайки, дзвіночки, все, що там можна зробити, будемо тільки вдячні за це. Якщо є така потреба, як от в цієї людини, що начебто на нашому сайті, який ми в кінці так само безумовно напишемо, www.cohes.ua, він буде написаний, телефончики наші, ви просто дзвоните до нас. Або, як от в цьому випадку, ви звертаєтесь, передаєте свої виріби, ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. Значить, все. На все добре. Будьте здорові. До нових зустрічей. Слава Україні!